У Черкаському розташовано кілька військових частин. Сюди у пункти дислокації повертаються бійці підрозділів, які тримають оборону на сході країни. Однак і тут, на місці, про комфорт лише мріють, змушені самостійно забезпечувати себе водою. В зв'язку з тим, щоб вийти з цієї ситуації, було прийнято рішення ще з літа, коли ми знали, що буде така халепа, створені резервуари, які ми заповняємо технічною водою. І, відповідно, з своїми насосами подаємо воду в крани військовослужбовцям. У мешканців Черкаського така ж проблема, як у сусідньому Гвардійському. Води у квартирах немає місяцями. Пані Валентина каже, вже набрала кілька пляшок для побутових потреб. Ну, рятуємось, де хто може, там бере водичку. І в магазині покупаємо, і привозимо. То чоловік привезе, то на роднік ходимо. Пані Інна вже звикла воду сортувати. Питну, що купує, для приготування їжі. Технічну, яку підвозять, для прання та миття посуду. Води в крані немає, к сожалению. Моємо посуду, приносимо баклажки, технічна вода. Вчора технічна вода була чиста. Питьевая вода покупаем, Знаменовская, Кознаменовская, каждую субботу привозят нам воду. Купаемся, ну, это, конечно, вопрос очень такой, очень-очень. Поэтому хочется, конечно, чтобы побыстрее это все наладилось, потому что жить нереально в таких условиях. Проблеми з водопостачанням через аварійний водогін, який не бачив капітального ремонту десятиліттями. Пориви трапляються щоденно, ще й по кілька разів. Втрати води до 80%. Бригади ремонтників працюють і вночі, а дірки забивають дерев'яними брусками. Із-за чого відбувалися перебої? Перше – із-за стану цього водоводу. Він критичний, дірявий. В деяких місцях сварки або якимось іншим діям він не підлежить. Тільки з забиванням чопіка. Обласна влада обіцяє навесні 2020 року розпочати будівництво водогону протяжністю 15 кілометрів. Його прокладають від Новомосковська. Він має замінити проблемну ділянку старої труби, яка забезпечує водою Черкаське та Гвардійське. Микита Доброславський, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий».